прийти на «Голос» було моєю давньою мрією. І ще минулого року я, скажімо так, наважився зробити цей важливий крок. Але останню мить я зрозумів, що я більше можу допомогти в іншому. Тоді якраз починалися події на Майдані, це було 21 листопада, був дощ, і я був в числі тих 30, у нас було тоді 30 студентів, які вийшли і простояли там цілу ніч. Не треба питати, що зробила для тебе країна. Треба запитати себе, що ти робиш для країни. Я собі сказав, що Андрій, потерпи, ще прийде твій час. І він прийшов. Дивна нічка, гори вкрила, вони всю залила, а мій постать сніжно-біла. Одна маленька дівчинка мріяла познайомитись з учасниками «Голосу України». Опинилась в тяжкій ситуації, вона попала під обстріл. Зараз їй робили декілька операцій, вона хотіла прийти на «Голос», але не змогла. І ми провідали її з Мебо і з Андрієм. Прямо її отак от співали, як єдиність, скажімо, нашій такій гуцулці. Якщо ми маємо змогу подарувати трішки радості дитині, яка пройшла війну, ми тут знаходимося не дарма. І це круто. Андрій – це майбутнє української музики. І саме тому я хотів би, щоб він переміг. Тому що це показало, що суспільство готове до змін, що суспільство хоче нового. З одного боку, пам'ятає про свої традиції, які уособлює Андрій своїм голосом повністю і своєю душею. З другого боку, хоче змінюватись. І коли люди голосують, вони голосують за майбутнє. Це було б дуже круто. Для мене це був би результат. Андрій Лучанко. There's flesh inside, so get out when you have your fun. Oh, but I'm not so young, but I'm not so bold, and I don't see the word is so. I'm just doing what we're told. I feel something so wrong, doing the right things. I feel something so wrong, doing the wrong things. I couldn't lie. Money, watch it burn. Oh, but I'm not so young, but I'm not so bold. Now I don't see the word is so, just doing what we do.
you watch it burn. Sink in the river, the lesson I learned. Take that money, you watch it burn. Sink in the river, the lesson I learned. Take that money, watch it burn. Sink in the river, the lesson I learned. Take that money, watch it burn. Losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. So no more counting dollar, we'll be counting star. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. No, baby, I've been praying hard. Say no more counting dollar, we'll be counting star. Мови, до речі, тебе сьогодні підтримують діти. Діти, привіт! Прекрасно. Тін, я там заслухалася за лаштунками. О, стільки було енергії, стільки було щастя зараз тут у цій залі. І Андрій, він сьогодні рухався багато на сцені. Зазвичай ти був ліриком. Мені сподобалось. Сподобалися Тіні. А що скаже наставник, Святослав? Мені постійно тебе погано чути. Зробіть вже не голосніше, бо Оля щось пакмітно. А в мене завжди одне запитання. Як тобі ми тут на сцені, особливо Андрій? Ви тут зараз дуже гарно пасуєте один одному. Дякую. Я думаю, що, судячи по твоїх словах, в Андрія різко збільшились шанси. Причому не тільки на перемогу в «Голосі країни». Дбайливий Святослав Вакарчук. Не тільки за зірок дбає, але ще й заміж видає, якщо потрібно. Ні, я нічого про це. Ти про це подумала, я про це не мав на увазі. Я зовсім про інше. Я в шовку на язиці. Окей, насправді, ну що я можу сказати? Я сам спотів тут скакав, як Андрій Ровесник. Ну круто, дякую тобі. Андрій, це було неперевершено. Я думаю, зараз вся Україна підстрибувала. І не просто так, бо полюбила тебе і не дасть тобі піти з нашого шоу. Українці, голосуйте за Андрія Лучанко. Дайте йому можливість стати голосом країни. Шліть смс з кодом 15 на номер 3456. Та дзвоніть за номером 0900-900-015. Пам'ятайте, доля Андрія Лучанка у ваших руках. Це був Андрій Лучанко із команди Святослава Вакарчука.